сфера, яку би я, друга тема, яку би я хотів підняти, це що робиться сьогодні в політиці, але дотично з політикою, але в інформаційній сфері. Мікрофон. Що робиться в політиці, але в інформаційній сфері, і як це впливає на політику, як це впливає на наше життя, і як християнин повинен би дивитися на цю проблему. Отже, давайте подивимося, які нові феномени відбуваються сьогодні в інформаційній сфері. Як типово в постмодерний час визначається правда? Хто є правдивий, хто не правдивий? Постмодерний час вирішив одну засадничу проблему, яка була дуже конфліктогенною в домодерний час. А саме, я є носій правди, я відчуваю, що я є носій правди, чи то конфесійної, чи будь-якої іншої, я є носій правди. Ви зі мною не згодні, значить ви є єретик, ви помиляєтеся. Бо я знаю, я чітко відчуваю, що я правий. Отже, ви не праві, ви не маєте, ви вже роблюєте. Через те мільйони конфліктів. І постмодернізм став на точку зору. Ніхто з нас не має абсолютної правди. Ми всі маємо часткову правду. А для того, щоб зрозуміти, де правда, а правда є десь середня арифметична між нашими точками зору, між нашими опініями. І так собі можна уявно намалювати коло, і в центрі десь поміж тими опініями ви маєте правду. Таку якусь неясну, ніхто її не репрезентує, вона уявна точка, яка представляє правду. Що робить Сурков, Путін в Росії? Вони фабрикують абсолютну брехню. Подають її як інформацію, як справедливу інформацію, правдиву інформацію. Пригадайте собі, як після українських виборів, я пригадую парламентських, то були на московському телебаченні, вже потім це скріншот, воно було поширено, значить, дали скріншот з українського, начебто з українського телебачення, як поголовно більшість, значить, перемагає правий сектор. Тобто це було абсолютно брехня. Такого навіть секунду не було на українському телебаченні. Так? Це була сконструйована картинка, яку запустили в Москві для того, щоб викликати в людей обурення проти України, що там правий сектор переміг. Отже, що ми тут маємо? Ми маємо абсолютно фейкову інформацію, яка запускається у цю систему визначення правди. Що робить типова постмодерна свідомість? Каже, ні, я не смію це назвати неправдою. Це просто російська точка зору. Розумієте? Вона має таку саму вагу, як і точка зору українська, як точка зору будь-кого інша. Бо ми не сміємо казати, що щось є правдою, а щось є брехнею. Бо ми ж домовилися, що кожен з нас має свою частку правди. В результаті фейкова інформація руйнує систему визначення правди, бо середнє арифметичне з врахуванням цієї брехні є абсолютно далеким від точки правди. Це я сконструював вам таку теоретичну позицію. Але повірте, що вона є абсолютно реалістичною.
Я вам наведу такий приклад. У 2014 році я був ще головою Українського пен-центру, і у міжнародному пен-клубі вирішили, що потрібно написати якусь відозву, якусь резолюцію по Україні. Бо якраз тоді Крим і Схід України якраз тоді стало актуальним. Ну, звернулися ці словенці, сказали, ми напишемо проєкт. Написали проєкт такий. Враховуючи великі зв'язки, історичні зв'язки між Україною і Росією, ми звертаємося до уряду Російської Федерації з проханням навести лад в Україні. Тому що вони сприймаються як громадянську війну. Ну, це викликало великий ажіотаж навіть у Європі. Всі зрозуміли, що це не так. А з мого боку був протест. Тоді фіни кажуть, давайте ми напишемо цю резолюцію. Добре. Вони пишуть, присилають. Враховуючи, що лється кров на сході України, ми апелюємо до урядів України і Російської Федерації зробити все можливе для того, щоб цей конфлікт припинити. Здавалося, ну це вже краще, так? Але я ставлю фінам запитання, а скажіть, будь ласка, ви собі уявляєте таку резолюцію 39-40 рік, коли Радянський Союз напав на Фінляндію? Що ми звертаємося до урядів Фінляндії і Радянського Союзу зробити все можливе для того, щоб припинити цей конфлікт. Ви не можете не назвати агресора агресором. Так як Ліга Націй в 40-му році назвала Радянський Союз агресором, бо він був агресором. Тобто неможливо урівняти агресора і об'єкт агресії на одному рівні. Знаєте, яка відповідь була? Ми не будемо ставати на точку зору України. Ми сприймаємо точку зору України і точку зору Росії як абсолютно легітимні обидві. Ми не можемо стати на сторону якоїсь. Розумієте, це означає, що фіни, Європа, коли вона не хоче назвати агресора агресором, тоді вона відхиляється від правди. Тоді вона не може запропонувати нормального вирішення ситуації, тому що вона відхиляється від правди. Отже, я не знаю, яким чином, може ви маєте іншу, може ви знайдете якусь розгадку. Я не маю іншої розгадки, крім потреби знову використати оцей механізм, назвати облуду облудою, назвати брехню брехнею. І здається, Захід, зараз я вже бачу, що щораз більше це проявляється, зараз після дослідження ЦРУ про вплив російської пропаганди на вибори, вони вже почали формулювати тезу про небезпеку неправдивої, брехливої інформації, яка поширюється з боку Росії. Отже, це перше. Друга проблема. У радянський час, у час моєї юності, для того, щоб запустити інформацію в Радянський Союз про те, що відбувається, де є правда, неправда, які там злочини чиняться, які антидемократичні речі, треба було, допустимо, голоси оці «Свобода», «Голос Америки» і так далі, вони транслювали інформацію про Радянський Союз. Радянський Союз, щоб не допустити цього, глушив. З тим, щоб глушилки не пропускали. Тому що
десь за означенням було. Бо якщо ви почуєте, то ви зрозумієте, де правда, де брехня, і ви станете критичні щодо радянських реалій. Візьмемо тепер сьогоднішню ситуацію. В сьогоднішній ситуації не потрібно ставити глушилки. По-перше, інтернет вже не глушилки, радіо вже не таке можливе. Але з іншого боку, навіть інтернет. От мені розповідав мій російський колега, ми недавно тут у Львові мали зустріч дисидентів з усього колишнього Радянського Союзу. Приїхали московські дисидентки. І Олексій Смирнов такий, він каже, в принципі, в Москві я, перебуваючи, проживаючи в Москві, я на інтернеті міг знайти всю інформацію про Майдан, про інші українські процеси. Я міг визначити, що відбувається насправді. Тоді він міг, а скільки людей не може? Чому річ? Вже глушилки не потрібні. Вже навіть інтернет, як в Китаї, не треба перекривати. Тому що люди, виявляються, не спроможні розрізнити правду і брехню. Навпаки, вони сприймають правду як спробу обдурити їх, як іншу форму брехні. Ви, напевно, знаєте, бо ви з різних регіонів України, напевно, знаєте, як під час Майдану пересварилися родичі, частина яких є в Україні, а частина в Росії. Так от, родичі в Росії, коли ці люди з України апелювали, казали, це неправда, у нас інші процеси відбуваються, всі казали, ні, ви нас хочете ударити, ні, це неправда. Тобто, постало питання, це найлегше, тоді не треба тих глушилок, коли людина стає неспроможна розрізнити правду і брехню. Але скажіть, будь ласка, це тоді є навіть не політична проблема, це є цивілізаційна проблема. Тому що ви собі можете уявити, от скажімо, як християнин до цього ставиться? Християнин мусить визначити правду. Християнин мусить обстояти правду. Інакше він перестає бути християнином. Отже, якщо цивілізація стає неспроможною розрізнити правду і облуду, вона перестає спроможною прийняти правильні рішення. І тоді ті неправильні рішення накопичуються. І третій аспект цього самого. Це зараз вибухнуло буквально, те, що я зараз буду говорити, вибухнуло в американській пресі буквально цими місяцями. Але зразу, отак, як сердечко спалахнуло, і масово зараз про це обговорюю. Отже, раніше, ще кілька десятків років тому, як Обама сказав, ще під час моєї першої кампанії. Якби Обама використовував такі самі формули, такі самі слогани, ідеї, які порушують всі правила політкоректності, якби він використовував у своїй кампанії, його би просто витурили з передвиборчих переговорів. Зараз це стало не тільки допустимим у особі Трампа, але він переміг. Чому в країні, де правила політкоректності були просто законом, ти не смієш сказати щось проти жінки, ти не смієш навіть зажартувати на тему жінки, тому що тебе тут же візьмуть до суду. Він собі дозволяє принижувати жінок, все йому сходить з рук. Я не кажу про всякі інші, щодо меншин, щодо цих мексиканців, щодо інших. Він принижує. І все це нормально. Суспільство це сприймає, навпаки, суспільству це подобається. В чому тут річ? Так от, американські аналітики розрізняють таку закономірність.
що це є вплив соцмереж, вплив, скажімо, Фейсбуку. Що є на Фейсбуку? Яке правило? От коли є якийсь пост, так? І далі його коментують, то коментар один може бути коментарем, я не знаю, науковця, який каже, що це все неправда. А наступний коментар під ним, ну, якогось напівідіота, який каже не тільки, що це все правильно, але ще додає своє. Людям подобається, лайкнули, ще третій комент, ще якоїсь людини. І авторитет має таке саме значення, як цей напівідіот. Ви не можете вже розрізнити, де є авторитетна думка, а де ні. І тому, як пише американець зараз, існує соціальний дозвіл, це мій переклад, існує соціальний дозвіл на такий дискурс. До того, що через ті самі соціальні мережі ви можете знайти людей, які згідні з вами, і тим самим надають вірогідності вашим думкам та опініям. Це створює дозвільну мережу, певне соціальне визнання того, що раніше було немислимим. Це фундаментальна зміна. Отже, я би сказав так, що всі ви знаєте притчу про те, що про дерево пізнання добра і зла, так, і хто з'їсть плоди, той вигнаний із раю. Так, в мене таке враження, знаєте, що ми зараз знову десь опинилися перед якимось деревом розрізняння правди і облуди, правди і брехні. І хто з'їсть тих плодів, просто перестає розрізняти, де правда, де неправда. Він губиться у тому морі постів, у тому морі різних опіній, і вже розрізнити, хто має рацію, хто не має рацію. Тепер коментар, скажімо, якогось науковця про те, що це не має під собою ніякої основи, тепер цей коментар вже не спрацьовує. Чи це має якийсь вплив на політику? Навіть якщо говорити, обійти тему прийняття рішень, що рішення, ви коли приймаєте, ви мусите мати об'єктивні дані про реальність, яка вас оточує. Якщо ви не маєте, ви приймаєте хибні. Навіть якщо це відкласти у бік. Скажіть, будь ласка, чи можна отримати довіру нормальному політику в такій ситуації? Якщо довіру завойовує більше той, хто порушує закони, то тоді ви не спроможні завоювати довіру. А відсутність довіри є основою, чому, скажімо, сьогодні ми не можемо побачити якусь таку солідарність політиків, які більш-менш належать до політичного, нормального політичного фланку. Я запитав одного разу у свого приятеля, який у Верховній Раді. Я запитав у нього, ну, слухайте, у вас все ж таки є розумні люди там у Верховній Раді. Ну, чому ви не можете об'єднатися і чому ви не можете все-таки з'явити якусь нову тенденцію? А він каже, брак довіри. Знаєте, мене приголомшили ті слова, тому що він не сказав брак фінансів, він не сказав там брак якихось концепцій, ще чогось. Він сказав брак довіри. Виявляється, такі люди є, але вони не довіряють одне одному. А чому не довіряють одне одному? Кардинал Гузар сказав одного разу таку фразу. Якщо хочемо створити середовище, в якому панує довіра, постановімо собі не торгувати правдою. Бачите,
яка залежність між правдою і довірою, і політичними реаліями. Правда, від правди починається ланцюжок, тоді з'являється довіра довкола правди, і якщо є довіра, тоді можна міняти ситуацію. Чи готова церква до такого виклику? От виклику нинішнього інформаційного часу. Я вам твердо можу сказати про греко-католицьку церкву не готова. Моя церква не готова, вона на це не усвідомлює, на це не обговорює поки що. Чи готові ваші церкви? Чи готові ви як молоді люди до того? І яка є ваша відповідь? Може, я неправильно представив ситуацію, то тоді поправте мене. Може, десь є надія, може, я її не бачу. А якщо правильно представив ситуацію, то яким чином виходити з неї? Тому що те, що я зараз, повірте, воно є загрозою для всієї людської цивілізації. Це є, я кажу, біблійного рівня проблема. Це найвищого рівня проблема. Отже, як так бути? Як ви захистите своє майбутнє, своє життя? Бо дорослі дяді постаралися вам зробити все, щоб ви його зіпсували. Як ви будете захищатися? Діяти і навчатися. Будь ласка. На мою думку, що від нас залежить, від молодих людей, це саме навчатися, більше розвиватися особисто, як сказав мій товариш, вивчати, аби реформувати суспільство з точки зору християнства, це перш за все вивчати Біблію, досліджувати Слово, як саме Бог закладає ці істини в нас. Навчатися, досліджувати і дійсно правильно аналізувати ту ситуацію, яка складається в суспільстві, на даний момент в українському суспільстві. Ситуація складається плачевно, ми це все бачимо. А з третьої позиції, що зараз ми тут сидимо, і це вже дійсно щось, де змінюється. Ми змінюємося самі, і ми будемо старатися змінювати і навколишнє середовище. Там, куди ми поїдемо, в різні університети, в різні країни. І я складаю надії на те, що саме воно не залишиться просто так. Ну, в принципі, освіта – це все правильно. Я не заперечу, бо я і сам працюю в системі освіти. Але одне питання – що вчити, що вивчати? І тут ви можете зразу знайти відразу проблему. Чи ви спроможні визначити, що вам справді треба вивчати, а що ні? Бо в нинішньому потоці інформації найважливішою справою є селекція, правильна селекція. Якщо ви захочете все знати, ви пропали. Так? Просто фізично неможливо. Отже, у вас так чи інакше йде селекція. А як вона йде? На базі чого? На базі яких констант, яких цінностей, на базі яких ідеологічних орієнтирів. Розумієте, від чого всього залежить? Ну, у нас, як у молоді, фундамент закладувався в школі. В школі фундамент закладувався не, грубо говоря, не з християнської точки зору. У нас закладуються основні позиції утворення держави, утворення державної влади, як народ впливає на державу і як держава формується з народу. Тобто ви вірно сказали, що все і одразу знати неможливо, але потрібно навчатися фундаментальним тим істинам, дійсно. Це, перш за все, повинні зрозуміти, що є собою народ і що є собою державна влада, от якщо ми говоримо про політику. Якщо ми говоримо про християнство, ми повинні самі зрозуміти, що християнство є особисто для нас. Це є чисто норми закону, чи це є дійсно той свіжий ковток,
який зможе реформувати все на світі. Я просто намагаюся зрозуміти, як вам передати. Ви говорите правильні слова, але я зразу тут же бачу різні ситуації, коли ті правильні слова здобувають неправильну інтерпретацію. Не хочу входити на релігійну, тому що я можу включити якісь ваші преференції, ваші симпатії, антипатії. Але я знаю багато, скажімо, православних людей у Московській церкві, які вам скажуть, що добром для Бога, добром для церкви, а значить і для Бога, добром для України буде знищити всі ці уняцькі, всіх сектантів, всіх, все познищувати, залишити тільки моноконфесійну ситуацію. Вам такі самі переконано скажуть, що так само найкраще для України буде мати моноетнічну, так як у Польщі, або ситуацію однієї лише ідеології, без регіональних відмінностей. А я вам скажу у відповідь, це неправда. Для України це хибне рішення, бо для України правильним рішенням є те, що закладено в ефект Медичі. А ефект Медичі говорить, що ми маємо сісти за стіл, круглий стіл, і маємо почати говорити про наші проблеми. І не має бути так, що галичани кажуть, що він є кращий українець. І не має бути так, як в Донецьку каже, в час Януковича говорили, все буде Донбас. От не має бути цього, а має бути діалог з певним врахуванням особливостей України, так? Тому що там це непроста ситуація, але разом з тим має бути, має бути однаковий статус, і тоді ефект Медичі відбувається, зараз я поясню. Тоді може відбутися творчий спалах. Тоді ми будемо довіряти одне одному. Розумієте? А ефект Медичі, ви знаєте це поняття? Подивіться, навіть наша львівська школа випустила прекрасну книжку «Ефект Медичі». Я її прочитав, я був захоплений. Це в час, в епоху Медичі у Італії, до Флоренції сходилися представники різних мистецтв, творці різних мистецтв. І вони приходили в таверну, там собі пили алкоголь, що там на той час було, обмінювалися ідеями і запліднювали один одного ідеями. Той каже, я оце зробив, а у того одразу, а я зроблю те. Розумієте, і від того спілкування Флоренція тоді просто стала надзвичайно творчим місцем, дуже великий творчий спалах. Звідси це називається ефект Медичі. Україна є природнім місцем перетину, природнім місцем, де сходяться різні субідентичності. Наша концепція єдності донедавна була яка? Вибрати одну цю субідентичність і сказати, що вона є правильною, так? А насправді тепер треба подумати, яким чином зробити єдність такою, щоб зберегти якісь особливості тої чи іншої того чи іншого регіону. Пошанувати їхній біль, їхні особливості. І звідси виходить велика зміна, тоді виходить, що наша єдність – це єдність у багатоманітті. Не гомогенна єдність, стань таким, як я хочу, знаєте, як формула Едіта П'єрі, як вона співала, а формула єдності у багатоманітті. Але вам цього не скажуть. Ви розумієте, ви почуєте,
що навпаки благо для України є те, що я говорив попередньо. Тому що вивчати, як вивчати, які формули, ви все одно, вам все одно буде важко визначати, поки ви не подивитеся на реальне життя і не почнете аналізувати, де правда, а де брехня. Я тому вам хотів показати, що ваші правильні слова можуть бути неправильно інтерпретовані. Так, чи хтось має якісь розгадки? Я думав, кому мікрофон буде. А питання про що? Просить щось запросити. Ну, це я представив вам ситуацію в інформаційній сфері, так? Яким чином ви будете захищати правду? Яким чином можна вийти з того? Ви користуєтеся всі Фейсбуком. Ви всі бачите це, як воно відбувається. У мене такий коментар. Ми казали про те, як можна розрізнити правду чи брехню в політичному сенсі. Я думаю, стосовно того, чи має церква цим займатися. Коли Ісус був на землі, також політична ситуація була не найкраща, тобто Ізраїль знаходився під окупацією Римської імперії, але Ісус ніколи не коментував це з політичної точки зору. Він казав, якщо хтось тебе примушує, римський громадянин, примушує тебе пройти з ним в подорожні, пройти з ним навіть два. Тобто Ісус дбав тільки про душевний стан людини, про її стосунки з людьми, а саме про політику ми не читаємо їх ставлення. І ви рекомендуєте просто, я думаю, якщо б до наших церков зайшла людина, навіть там сепаратисти не могли її вигнати з церкви і сказати, що Бог не хоче тебе приймати. Я думаю, можливо, це не завдання церкви розбиратися саме в політиці. Я на самому початку сказав, що це я хочу представити тему, яка є дотичною до політики. Ви маєте рацію, що церква не повинна розбиратися у тому, що говорять політики, і не повинна давати так, ти політик неправильно кажеш, а ти правильно. Це не завдання церкви. Завдання церкви – допомогти людям знайти істину. Так? Але чи ця істина є лише те, що написано в Євангелії? Звідси воно походить. Я є християнин. Істина походить з Євангелія, так? Але давайте пригадаємо собі притчу про господаря і трьох слуг, яким він дав монети, так? І що зробив той третій, якого потім осудили? Він закопав. Тобто він не використав це знання, він просто закопав. Так от, Євангеліє надано для того, щоб ми могли дивитися на реальне життя і визначати, де правда, а де ні. Інакше ми тоді не будемо. Ми закопаємо Євангеліє в землю. Отже, не про політичну правду говорити, але церква повинна дбати про спроможність людини розрізнити правду і неправду. Тобто я вас не переконав, мені дуже жаль, але це є цілковите моє переконання, що так, це є обов'язок церкви. Це є обов'язок, бо інакше церква тоді, що вона захищає? Вона має захищати істину в особі Ісуса, так? Але Ісус промовляв у конкретних вимірах того суспільства ізраїльського. Так що мені здається, не знаю, може хтось теж слово своє скаже, може я чогось не розумію, прошу. То було брехня. Ти ще? Так. Еще хочу сказать, что вот в Откровении Иоанна написано, что приближается время, когда люди будут хотеть погибнуть,
И правительство, оно, ну, как бы там написано, что как бы время покупить купивших землю. То есть будут люди, которые будут целенаправленно купить землю, и христианам будут отрезать голову, ну, за Христа будут убивать. Как бы каждый день приближается это время, и как бы какой смысл, что ли, улучшать, смысл улучшать общество, как бы, ну, с политикой, вот, ну, смысл, ну, когда, грубо говоря, они, должен, что должно быть, а как бы, вообще, какой смысл в этом, ваш вопрос, улучшать. Вы даже сказали, что вот плохие дяди мешают вам жить, и что вы будете делать? А вот такое было. Тоді моє контрі запитання до вас. У Євангелії є дуже цікаві слова, які мене з того часу, коли я так вперше читав, вони мене страшенно стривожили. Є слова «І любов всіх охолоне» в кінці часу. Любов всіх охолоне. А звідки це? Творці Євангелія, так скажімо, звідки вони це знали? Отже, вони знали, що події в людському середовищі будуть розвиватися так, що буде ситуація погіршуватися, і що люди будуть йти до краю. Якщо так, і що вони це знали, для чого приходив Ісус? Ну для чого приходив Ісус? Відкоригування, та все одно. Піде все. Ісус прийшов, щоб вмірять, щоб люди попадали в рай. А інші попадали в рай. Спасатися. Ну, вмірять за нас жертву Ісуса Христа. Ісус приходив для того, щоб відкоригувати, допомогти людині не потрапити туди, в ту прірву, яку її природа тягне. Ну так, пане. Так. Пане Данило, що при житті? Тобто виконайте Ісусу. Ви покликані, як християнин, зупиняти людей перед прірвою. Ви не можете сказати, що це не має сенсу, тому що ми і так впадемо. Бо так сказано. Сказано інакше. Сказано, що в цей момент останньої загрози до нас другий раз прийде Ісус. І сказано пророком Ісаїю, здається, ви краще знаєте, не за мене. І сказано, що рівняйте шляхи Господу. Тобто не просто чекайте, коли Господь прийде, а рівняйте йому шляхи. Ось ваш обов'язок для християнина. Розуміючи, що ми йдемо туди, ви мусите допомогти Господу зупинити нас перед тим. От так я розумію оцю ситуацію. І тому, оскільки я бачу, що людство, не розрізняючи правду і брехню, воно стане на порозі оцього прірви. І воно скаже, давай, ступаємо, там насправді нема прірви, бо я не можу розрізнити, де є правда, де неправда. Розумієте? І тому мені хочеться, щоб ви подумали над тим, як же ж зупинити, як же ж бути, як допомогти людині. Знаєте, я боюся, ну, з одного боку, може, я вам задав заскладне питання. Так, все-таки треба пошанувати ваш бік, ви тільки вступаєте в життя. Але повірте, що це питання є серйозне для вас, ви мусите над ним думати. Ви не можете сказати, хай дорослі дяді десь там в Америці вирішать, так? А потім нам скажуть, як жити. Хто вам сказав, що це не ви вирішите? Хто вам сказав? У мене в таборі був такий момент. Знаєте, коли я писав свою таку першу таборну оцю, я там собі записав фразу. Хто нам сказав, що це будемо не ми, які скажуть, власне, те слово, яке потрібне для нинішнього моменту? Якщо ви собі це запитаєте, ну, знаєте, якщо ви скажете, я маленька людина, це не я, то тоді ви завідомо відповідаєте Ісусу, ні, ти мені забезпечиш життя, а я не відповідаю. Добре, прошу. Ну, я, по-перше, хочу сказати свою думку. Можна? Так. Я впевнена, що
Христос прийшов не коригувати, а саме дати нове життя людям. Якщо, звичайно, я вважаю, що має бути і політика також в житті християнина, тобто християнин має читати і має вникати в ці всі процеси, постмодернізм має розуміти, як з людьми спілкуватися, але все ж таки я вважаю, що місія церкви в суспільстві є в тому, щоб давати людям нове життя, а не давати, як сказати, таку добавку до того, щоб тобі стало краще. І політика, як я так аналізувала ваші слова, і ви вважаєте, що, можливо, я неправильно зрозуміла, що ви вважаєте, що політика може дати людям поштовх змінити щось на краще, але я вважаю, що без Бога, без Христа, без спасіння людина ніяк не може цього вкусити, те нове, що не нове, а ці реформи, які можуть бути в житті. Тому задача церкви все ж таки є не з головою перемагати в політику і змінювати суспільство саме людськими методами, реформами, там, змінити, забрати хабарництво там, якісь в економічній сфері, в інших якихось сферах реформи, але саме змінювати, давати людям розуміння про правильний шлях тернистий, який є. То, як Христос сказав, є широкий шлях, а є тернистий. Тому, ідучи цим шляхом, християни будуть показувати приклад, яким потрібно рухатися. Тоді суспільство, бачачи вже ці ідеї, які християни такі яскраві, будуть змінювати і своє життя також. Я погоджуюся з усім, що ви сказали. А тоді вийде питання. Чому ви вважаєте, що ви мені опонуєте? Що в моїх словах дало вам відчуття, що я думаю не так, як ви? Мені не дуже сподобалась фраза відкоригувати. Що Христос прийшов відкоригувати, наче, знаєте, щось там підтерти, але щось, тобто не весь наш гріх якби забрати, а саме щось там відкоригувати, щоб грішник вже був чистим, зрозуміли, да? Добре, давайте тоді скажемо так. Я записував Євангеліє. Ісус взяв на себе наші гріхи. Так? Чому Він це зробив? Тому що гріха накопичилося стільки, що наш розвиток став вже неможливим. Він став ускладненим. Бог вже не витримував тої міри гріха. І Ісус взяв на себе гріхи, тим самим очистивши наш шлях. Після нього ми могли далі розвиватися. Причому не було такого, що і тепер ваше життя буде прекрасне і це. Ні. І далі люди грішать і так далі. Але все одно Він взяв на себе гріхи. Давайте в цьому розумінні сприйміть мої слова про корекцію. Так? Знаєте, мені важко передбачити, як люди сприймають кожне моє слово. Так що вибачайте, якщо це слово не так прозвучало. І тепер друге. Я вже реагував на це. Я дуже не хочу, щоб церква втручалася в політику. Церква вже проходила ці шляхи, як католицька церква, так само і інші церкви в своїх церквах. В Африці навіть протестанти і то мали цей досвід, коли церква протестантська втручалася в політику. Таким чином, я проти того. Але церква, якщо вона ховається від політики, якщо вона вважає, що вона взагалі не сміє сказати політикам, що вони роблять, тоді церква стає на точку зору влади. Вона стає на сторону влади. Оце є те, що я вважаю великою помилкою Московського патріархату, те, що вони вважають, що вони поза політикою, хоча насправді вони стоять на боці влади. Це така моя, можу помилятися, хто з вас є з Московського патріархату, вибачте, але я
це не моя точка зору щодо цього. Тому церква має захистити людину. От мені подобається фраза Володимира Мономаха, хоч він не був релігійним діячем, але він був під великим впливом християнства. І він сформулював тезу, яка є дуже правозахисна, яка він перший правозахисник був. Не дайте сильним погубити людину. Оце, мені здається, є також і обов'язок християнина. Стати на сторону слабшого. Виконати те, що в самому Євангелії говорить Ісус. Не допустіть того, щоб ви знущалися над людиною. Прошу. Ще маленьке уточнення. Ми в... Є определенна різниця в термінології. Мислофан Кирич, він представляє як католицька церковь. Ми знаємо, що учення католицької церкви по спасенні отличається від учення, ну, чим учать у нас в протестантах. Тому, ну, то, що касається активної чесної життя, нету дуже вже большої різниці. Ми теж віримо, що Ісус прийшов просто нас спасти, і щоб ми просто випали з чесної життя після цього. Ну, і теж оказували допомогу не тільки себе, тому що ми не жили такого жизнь в христианской общине русской, но там же и тоже люди. Вот это в контексте нашего богословия стоит осознать как служение ближнему. Вот так, то есть чтобы не было дисонанса термина, хорошо? Да. Ну, незвичайно, что я могу, навіть з якихось, я належу до іншої церкви, зразу можуть проявлятися ці моменти. Але я також хотів би зрозуміти, що для вас є слово, от що стоїть за словом «нове життя». Може, хтось інший дасть відповідь? Ну, для мене... Ні, понімаю, ні? Ну, добре. Звідно, що вам поняли, я тут скільки. Нове життя, так? Нове життя – це, мабуть, якась відроджена... Ну, це, мабуть, відроджена свідомість, скажімо так, в якій немає наслідків гріхопадіння. Все, не буде настає. Повторюємо. Нове життя – це життя до гріхопадіння, скажімо так. Це відродження свідомості, це... Зміна суспільства, це, ну, все. А тепер давайте, от, добре, відродження свідомості, так, позбування її гріха, так би мовити, і відродження суспільства. А хіба не про це я говорив, коли я говорив про політичну еліту, і якою вона має бути? Я ж про це і говорив. Власне, про відродження, про переродження свідомості і про зміну суспільства. Так що, це добре. Просто я хотіла вас спитати, як ви думаєте, що, ну, ми так і не дійшли до консенсусу, що має бути критерієм правди, як навчити наш народ і взагалі суспільство визначати правду від правди. Але як ви думаєте, що повинно бути рупором? Який буде казати, що є правда, а що є неправда, в тому випадку, якщо люди самостійно цього не вміють робити. Це має бути церква, це має бути суспільство, має дорости саме до такої консистенції, щоб самому відрізняти правду і неправду. Чи це повинні бути політики, чи це повинні бути якісь лідери? Хто це має робити, якщо суспільство щодо цього доросло? Я знаю лише один голос, який має санкції на те, щоб говорити про правду і зло, це людське сумління. Бо це є голос Божий. Правда, проблема в тому, що людина навчилася цей голос, цим голосом маніпулювати. І знову ж таки, людина маніпулює інколи ним, саме тому, що вона не спроможна розрізнити правду і облуду.
скажімо, ну, є чесні люди, нормальні люди в Росії, які переконані, що вони справді борються з фашистами. Вони є такі. Їхнє сумління говорить, що вони повинні захистити суспільство від фашистів. Але через те, що вони не спроможні розрізнити, де є правда і де є зло. Причому я не хочу сказати, що Україна є така свята, розумієте, що це є боротьба добра і зла, що от там в Росії все зло, зібрано в Україні все добро. Ні, ми маємо, наше сумління має говорити про наші справи. Я можу сказати навіть інакше. Якщо би ми зуміли відповідно до голосу свого сумління налагодити життя в Україні, ми б перемогли наше змагання з Росією. Наша біда в тому, що ми булькаємо у цьому гріхові і тому не можемо подолати це змагання цивілізаційне. Так що так, оцей голос сумління має нас навчити, але не обманюємо, не маніпулюємо цим голосом. Оскільки я вже третю тему не маю як почати, то я хотів би просто запитати у вас відповідно до цього політичного, цього моєї теми. А скажіть, будь ласка, хтось з вас вважає, що він би мав війти в політику? Чи хтось з вас от бачить себе? Можливо, так? Добре, але чи маєте ви це відчуття, і тут мені дуже важливо, щоб ви це осмислили. Чи є шлях у політику творенням нового життя, чи ні? Якщо матеріально, то так, духовно, якщо вони будуть, ну, якщо я читаю Біблію свою, наприклад, відкриваю, то я бачу, що цар Давид, він був успішним політиком. Ну, я не знаю, читаючи, я знаю, що він, 39-й псалом, 9-й вірш, говориться, що твій закон у серці моїм, він каже. Тобто він вивчав закон. Якщо політики будуть вивчати закон, то і духовно, і матеріально також буде. Я так вважаю. І те, що я читаю. Давайте я вам відповім зараз, вам нагадаю про існування такого феномену, як християнські соціал-демократи, християнські демократи, перепрошую, в Німеччині, у повоєнний час. Оце пішли християни, які були переконані християнами, вони пішли у політику. І скажіть, будь ласка, от ви знаєте історію. Німеччина після фашизму, після нацизму, після страшної руїни, вона впродовж кількох років, ну, скажімо, максимум десятиліття, вона стала передовою державою світу, але не тільки в матеріальному. Ви дивіться, яка духовна робота була пророблена з нацією величезною. Вони офіційно вибачилися перед всім світом. Вони пропустили через серце свою вину за ті злочини, які вони чинили. Це ж величезна духовна робота, яку зробили політики. Ну, я згідний з цим, але якщо брати, я говорю, що якщо вони будуть, ну, Ісус сказав, хто не проти мене, то й, ну, то й за мене, ну, тобто за вас. Я говорю, наприклад, за Радянський Союз, ну, матеріально мені всі, я не знаю, я не жив, але казали, що все хорошо. Але про духовну я не можу так сказати. Тому якщо ви кажете, що християнці, якщо вони будуть хоча б не проти цього, то і духовно теж будуть, звісно, стосуватися. Наприклад, наша держава не проти цього, якщо враховують, ну, РПЦО, вони не проти цього, вони навпаки духовно, так, але проти матеріально, мабуть, ні. Тому я з вами, ну, згідно. Добре, а ви щось хотіли? Ну, мені кажется, что с одной стороны можно оказать влияние на политику христианину, потому что находясь, ну, в правительстве.
правительстві, там, в політиці, можна оказати зміни на якісь закони. Но полностью новую жизнь, мне кажется, очень сложно сделать, потому что очень много противопоставления и много противников, которые будут христианину именно в правительстве, политике противостоять. Поэтому с одной, ну, какую-то маленькую часть, возможно, это какие-то принятия законов и что-то какие-то моральные устои, то можно будет. Но с другой стороны, у меня такой вопрос, что влияние на этого христианина, который находится в политике, потому что вокруг него окружение совсем бывает негативное, как на него будет влиять? Остаются ли у него моральные какие-то устои, и сможет ли он быть полностью честным и сохранить свои моральные устои? Згоден и с першим, и с другим. По-перше, я так само не сприймаю політичний шлях, оцю корективу, я не сприймаю, що це побудова повністю нового життя. Звичайно, це очевидно. Але разом з тим, я не належу до тих, хто радикально втікає від світу, тому що це все не справжнє. Ні, світ треба преображати, і це є наше зусилля. От, наприклад, тут є, я так відчуваю, є протестанти. Я хочу сказати про свій досвід виступів і відвідування Запоріжжя і Кривого Рогу. В Запоріжжі, наскільки я пригадую собі, ця молодіжна протестантська громада зробила Shelter Plus, ви, напевно, хтось знає з вас цей центр молодіжний? Так, знаю. Це у Кривому Розі. Як? Це у Кривому Розі. Так. Так, Роман Мороз. І я був захоплений від того центру. Молодь там постійно перебуває. Вона різними іграми, вона цікавиться, вона відірвана від того типового, знаєте, постпролетарського способу життя, напитися, десь хуліганити і так далі. Прекрасно. Прекрасно, це є власне коректива, так в моєму розумінні, це є преображення життя. І це є наш обов'язок християнський, наскільки ми можемо. Ми не можемо змінити його так, як Син Божий, але ми можемо змінити, наскільки це в наших силах. Я хотіла би зробити акцент на тому, що якщо чоловік попадає в політику, и если у него есть какие-то свои моральные такие принципы и корень, то этому человеку как бы будет не тяжело. Я бы не хотела говорить о каком-то очень серьезном, ну, каких-то очень серьезных проектах, допустим, влияние христианина на какие-то законы или что-то еще. Но если человек вот он начинает идти в политику, и потихоньку он там, ну, сначала у него же не будет должность премьер-министра. Но он, по крайней мере, сможет, например, с помощью его статуса политического, он может воспользоваться какими-то правами и, например, организовать какой-то лагерь для детей. Он может вот повместно влиять на какую-то политическую ситуацию в его маленьком городе, или, допустим, даже не в маленьком городе, или в селе, неважно где. Но если у человека есть какие-то свои вот моральные установки, вот он уверен в них, то я не думаю, что политическая обстановка и эти все хабари и так дальше, они будут влиять на его, так сказать, на его мнение и на его возможности и так дальше. То есть просто, ну вот все равно, может, он придет в политику и не станет сразу какими-то великими деятелями. По-любому мы будем начинать с малого. И если мы уже будем начинать, как бы люди будут видеть в том, что человек, который вот пришел туда, он честен, он не нарушает своих прав, и он запрещает, по крайней мере, в своем присутствии нарушать права, ну, то есть про это говори, если он заметит, то капец. Ну, то есть я считаю, что когда христианин в политике, это очень классно. Он может начинать кучу разных новых проектов, он может влиять, и причем очень сильно влиять, начиная с самого малого. И когда он уже доберется до самого верха, то тогда уже... Ну, а представьте, если политик с самого начала, вот, допустим, верующий станет президентом, там уже
у них вся своя структура, ну, и он такой пойдет против структуры этой церкви, его просто убьют за 2 дня, и все. То есть надо начинать с малого, если хочешь жить. Я с вами, значит, згоден с тим, що політик може багато зробити, християнин може багато зробити у політиці, але тоді, коли він розуміє загальне правило, що світ буде проти нього, те, що в Євангелії під світом розуміється, оцей світ, який живе за іншими правилами, він буде проти нього. Це так, як іти проти хвилі. От. Йому потрібно буде готовність до жертви. Хай маленький, я не обов'язково вмирати за це. Хай до маленької жертви. А це поняття далеко не легко сприймається в Україні. Я був шокований, коли одного разу, виступаючи серед журналістів молодих, журналісти запитали у мене: «Пане Мирославе, а що ви маєте на увазі під жертвою? Що автомобільна аварія у вас під авто?» Знаєте, я був шокований, що молоді люди не розрізняли два поняття, які в англійській мові добре розрізняються, а саме sacrifice і to be a victim. Це є різні поняття. Я жертвую собою, так? Але я стаю жертвою, стаю об'єктом жертви. Тобто це є різні поняття. Так от, якщо все-таки говорити про оце самопосвяту, про жертвування собою, ви повинні розуміти, що це є, так мовити, закон, що ви інакше не зміните суспільство, ви інакше не додасте йому цього добра, якщо ви не будете спроможні йти на цю жертву. А мені молоді хлопці, один хлопець молодий, він сказав тоді: «Пане Мирославе, це жертва, це ознака вашого часу. От ви там колись в Радянському Союзі, ви там боролися, ви мусили йти на жертву. Ми зараз повинні правильно оформити грант, отримати гроші і робити те, що ми хочемо». Але так не буває. Ті самі молоді люди, які мені говорили, я боюся, що напевно хтось з них воює або воював на сході України, тобто жертвував собою заради добра народу. Так що нема такого, щоб ми не платили. Отакий закон цього світу. Бог сам дотримався цього закону. Він послав свого сина на жертву. Добре, я думаю, що, напевно, я вас втомив за ці 2 години. Я вам дякую. Якщо маєте ще якісь питання, прошу дуже. Якщо ні, то дякую вам за увагу і бажаю вам гарного перебування у Львові, гарного навчання. Здружуйтесь, будьте разом, будьте солідарні в доброму. Хай вам Бог. Дякуємо вам. Дякуємо благодарить вас за цієї нашої конференції. Отримав такий маленький презент. Слава Богу за ту мудрость, яку через вас передав нам относительно християнства і політики. Надіємося, що ми ще, може, на следующій солі, ще на якихось мероприятиях увидимся для очередних семинарів. Далі щось поаплодируємо.